От дивіться, друзі, ми це все збираємо для вас, для військових, для біженців, для всіх, хто є зараз в Україні, знаходиться, і відправляємо безкоштовно в сторону України. Далі у нас, від нас це все приймають українські волонтери. Звичайно ж, волонтери бувають різні. І вже я побачив в інтернеті перші відео, як наші волонтери починають на цьому заробляти. Тому прохання до вас, дорогі такі волонтери-заробляйки, моліться, коли вас зловлять наші військові, ви отримаєте своє. Звичайно ж, ми будемо і далі це продовжувати робити, адже з 10 відправлених автомобілів, вибачайте за те, що скаче картинка, але це неважливо, з 10 відправлених автомобілів 2, напевно, доїде до місця призначення. Неважливо, навіть якщо вони за гроші, чи доїдуть, чи як, але ви їх повинні отримати безкоштовно. Тому, українці дорогі, діліться цим відео із вашими друзями, щоб вони знали, як працюють наші українські волонтери по непризначенню, але всім українським волонтерам, які роблять добро, і ви зараз це чуєте. Я міцно вам тисну руку. І кожен ЗСУ, кожен наш військовий з ЗСУ, він теж вам міцно тисне руку. І дякую за це, що він отримав свою їжу або ж бинти, щоб перетягнути ту рану, яку він тільки що отримав. Слава Україні!